З'являється все більше подробиць з вбивства у Києві 65-річного музиканта Олександра Дерев'янка. Спочатку правоохоронці заявляли про двох причетних до злочину. Двоє спільників вбили самотнього 65-річного киянина, який займався музикою, аби заволодіти його квартирами, грошима та іншим майном. Зловмисники 1985 та 1989 років народження потрапили до квартири киянина під приводом навчання гри на музичних інструментах, а потім нанесли йому тілесні ушкодження і задушили. Чоловіки викрали документи на квартиру, а самого вбитого хотіли в буквальному сенсі закатати в бетон. Тут і з'являється новий учасник злочину. Вони намагалися приховати труп чоловіка у Київській області. Для цього вони заздалегідь підготували місце в одному із гаражних кооперативів, а потім замотали тіло вбитого у плівку та інші речі, відвезли туди, де мали намір залити тіло у бетон. За даними слідства, допомагав вбивцям 31-річний киянин. Він попередньо підготував місце в гаражному кооперативі на Київщині. Окрім цього, за даними слідства, чоловік викрав з квартири вбитого дорогі музичні інструменти. Нагадаємо, про розкриття вбивства музиканта поліцейські заявили напередодні. За їхніми словами, під час обшуків вдома в підозрюваних знайшли зброю та речі зі слідами крові. Загрожує всім трьом затриманим довічне позбавлення волі.